Вже стало доброю традицією для учнів різних навчальних закладів Сміли турбуватись про безпритульних тварин. Наразі таку ініціативу виявили діти, що займаються у Смілянському міському будинку дитячої та юнацької творчості. Твердять, коли вирішили приєднатися до всеукраїнської акції «Добра справа», обрали допомогу пункту перетримки для тварин. Потрібно було придумати добру справу. Ми зразу, ой, яку ж добру справу вибрати, у нас була така трудність. А потім ми подумали, згадали про безпритульних тваринок. Дуже часто в Фейсбуці натрапляє на різні пости, що вони потребують і корм, і потребують, де їм потрібно жити. Ось, і в нас виникла ідея організувати декілька, якби, таких підрозділів. От, і нас вихованці гуртка авіамоделювання побудували будочку. Будочку змайстрували. І думаємо, щось треба ще придумати. Потім у нас виникла ідея створити лежачки, тому що організовується пункт перетримки. І в цей пункт перетримки ми придумали організувати такі от, пошили у нас лежачки для котиків, гуртківці, школи дизайну та шиття. І, звісно, вже на початку ще акції ми поставили скриньки з кормом у 3 зоомагазини, де збирався корм. Всі небайдужі люди могли придбати корм і покласти в цю скриньку, наче як для безпритульних котків і собак. Самі діти запевняють, мають домашніх чотирилапих улюбленців, але й безпритульним тваринам хочуть віддати часточку своєї турботи. У мене є вдома кошенятка. Я їх годую кормом і даю водички. Тобто доглядаєш за ними? Да. І ще у нас є собаки. Ми буваємо, їм даємо косточки або теж корм. А безпритульним собачкам теж вирішили допомогти, бо це такі самі тваринки, так, живі істоти. Мені жалко безпритульних тварин. І тому хочеться допомагати. Да. Весь корм, зібраний силами небайдужих мешканців мікрорайону Богдана Хмельницького, та речі, виготовлені дитячими руками, передали зоозахисникам. Всегда радуют вот такие встречи, когда нас приглашают в школу. Уже в Смеле, я смотрю, это уже такая традиция. Уже, по-моему, все школы принимали участие в помощи бездомным животным. И будками, и лежачками, и кормом. Это всегда радует, потому что из таких детей не вырастут безразличные люди. Потому что мне кажется, что самый большой грех – это безразличие. Потому что от этого идет все. То есть ты прошел мимо. И все, и тебя это не затронуло душевно. Вот такие детки уже не вырастут, они уже выросли не безразличными, и это очень радует. И спасибо огромное родителям, и что они воспитывают в детях вот эту вот любовь ко всему. Неважно, кто это, муравей или собака, или кошка бездомная. Спасибо учителям, которые тоже все это прививают детям добро. Я думаю, что в жизни этих людей, этих детей, ну, все получится, потому что вот уже видно по их лицам, по тому, как они говорят, и по тому, что они делают, что это будущее нашей страны, и оно у нас есть, это будущее. Пункт перетримки для безпритульних тварин у Смілі нині в стадії завершення ремонтних робіт. Потреби ще залишаються. Поки він на стадії стройки, зараз строїть поки тільки вольєри, потім буде вже все це ограждено. І от тоді ми вже поймемо, що нам ще треба. Звісно, будочки потрібні будуть, тому що в вольєрах будуть будки, де собаки будуть спати. Поки ми ще навіть приблизительно не представляем, что нам нужно. Но нам нужны будут эти лежачки для щенков, для котят, потому что это будут перетримки именно вот для таких маленьких животных, которых вот сейчас по всему городу там выпросили щенков, там, а нам некуда их забрать. Оттуда легче их пристраивать. Например, люди пришли, и вот они видят, и они могут из всего этого количества выбрать то, что им по душе. Конечно, мы сейчас все это делаем при помощи Фейсбука, интернета, но когда ты приходишь и вживую видишь, как они бегают, играются, или даже те взрослые собачки, которые у нас там уже живут на передержке, то, конечно, я так думаю, что процесс пристройства будет более легкий и быстрый. И я очень надеюсь, что через месяц мы откроемся.